Стала скучала наша Січ і дочекалася. Все зроблено для вас. Але я, дорогі діти, хочу подякувати людям, які долучились до будівництва цієї Січі. Це в першу чергу Петренюку Андрію Васильовичу, всім козакам, берегиням громадської організації «Десантно-козацький рій», всім моїм друзям, меценатам, всім, хто долучився до тієї Подільсько-Волинської Січі, Хмельниччині, Тернопільщині та небайдужим людям. Я ще радий вітати вас на Подільсько-Волинській Січі. Слава Україні! Героям слава! Пресвята Богородиця завжди була покровителькою українського козацтва. А так, як Подільська-Волинська Січ козацька, завдяки меценату та волонтеру Олегу Репеті та всім небайдужим людям було встановлено стелу Пресвятої Богородиці на нашій Січі. Отож, ми просимо Пресвятійшого Владику Павла, єпископа Хмельницького і Кам'янець-Подільського, капеланів десантно-козацького рою отця Миколая, отця Петра та благочинного Лановецької громади отця Ігора освятити стелу та місце для меморіального комплексу. Слава Отцю і Святому Духу, Отцю Святому, Отцю Святому, Отцю Святому, Отцю Святому, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоє, хай буде на землі, і наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо в Отці наші, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вітаємо всіх у Тихопільській громаді на Подільсько-Волинській Січі. Дякуємо всім організаторам. Дійсно, волонтери зробили для цього дуже багато, також спонсори. Ми, наскільки могли, настільки долучились. Але точно далі будемо працювати, щоб це було більш глобальніше і масштабніше. Тому що діти – це маленькі частинки великого щастя, яке наповнює життя дорослих радістю і теплотою. Ми сильна нація. Правда на нашому боці. Ми точно переможемо. Вічна слава героям, які віддали своє життя за нашу свободу. Слава Україні! Перш за все, хочу подякувати всім організаторам, скажімо, даних заходів, так, що вони стільки приклали зусиль і за такий короткий час організували таке масштабне, скажімо, для наших дітей, для того, щоб наша молодь, діти розвивалися і, скажімо, та культура наша українська мала подальшому великий і широкий розвиток. Сьогодні зробити вам подарунок на це свято, це сертифікат на сонячну електростанцію. Я думаю, з такою електростанцією вам буде значно цікаво, буде значно комфортніше тут відпочивати, працювати. Я думаю, що тут наші дітки будуть завжди збиратися, навчатися,
і приносити додому це все добро, яке закладене вже тут, в Січі. Всім бажаю міцного здоров'я і щастя, і дай Боже, щоб нарешті рашисти вигнали з нашої держави, і щоб наша ненька Україна ніколи не страдала від нашествія ворогів. Шановні друзі, глибоко символічно, що сьогодні в день вшанування пам'яті дітей, загиблих від російської агресії, відкривається оцей Подільсько-Волинська Січ, прекрасна локація, яка спрямована саме на патріотичне виховання нашого майбутнього, нашої молоді. Слава Україні! Давайте йому поаплодуємо! Доброго дня, дорогі українці! Я Анатолій Переславський з міста, знищеного московськими рашистами, знищеного на 90%. Але ми всі українці, ми тримаємось і маємо надію, що перемога буде за нами. Я дуже вдячний всім тернополянам, тернопільській громаді і Хмельницькій за те, що вони всі ці роки війни допомагали Збройним силам України. За те, що зараз допомагають не тільки і військовим, і нашим переселенцям, яких війна змусила покинути свої домівки. Сьогодні головне завдання для нас всіх – це, звичайно, перемога. Але перемогу потрібно кувати і тут, і особливо при вихованні нашого підростаючого покоління. Тому що їм, цим дітям, в майбутньому будувати нашу Україну. Нашу незалежну, вільну і незламану Україну. Дякую вам за гостинність. Зі святом вас! Слава Україні! В один якийсь прекрасний день зустрілися з Мусайком Молодькою. Він каже: Андрію, йди, тобі щось покажу, мені щось приснилося. Ну і завіз, він завів нас сюди на горбок, тут нічого не було. Каже, отут має бути Січ. І воно так сталося. За півтора місяця ми тут Січ збудували. І в той же рік тут оздоровили десь біля 100 дітей. А саме в тому році було, і поза того. І я переконаний, якби ми зустрілися 20 років назад і почали такі добрі справи робити, то цієї війни сьогодні не було би. Я вам всім хочу побажати крепкого здоров'я, добра, благополуччя, щоб ми ще завтра проснулися і забулися за цю прокляту війну, щоб повернулися наші батьки, брати, сестри, бабусі, дідусі живими, неушкодженими цієї війни, народжували дітей, будували домівки, ростили хліб, і щоб все у нас було добре. Я думаю, що як для дітей сьогодні це свято, але не менше свято є і для дорослих, бо дивлячись на їхні щасливі лиця, на посмішки, на радісні очі, на зацікавленість від цього заходу, від цього дійства, від перебування тут, вони змінюються. Ті дружні відносини, які зароджуються тут, впевнений, багато будуть продовжуватися протягом цілого життя. І кожного з них буде багато радісних подій, хвилин, але цей час, проведений тут, не забудеться ніколи. Хай Господь береже усіх тут, що збирається, під покровом Пресвятої Богородиці, фігуру якої ми сьогодні освятили. Дарує мир, справедливий мир нашій Україні, тому що мир у неволі нам не потрібен. І слава Україні, і слава всім учасникам цього заходу, і слава захисникам України. Дякую вам. В сьогоднішній день велика вдячність вам, Володимир Олексійович, за те, що ви згуртували навколо себе справжніх друзів. Все те, що ви робите, вкладаєте своє здоров'я в життя, наснагу, і передаючи все, що ви знаєте, молодому поколінню, як говорив сьогодні Владика, те зерно, воно проросте і дасть свої результати. Ми представляємо Городоцький ліцей номер 4. Ми неодноразово вже тут на запрошення Володимира Олексійовича перебували. Досить таке місце, яке дійсно збирає друзів. Тут працюють, тут відпочивають, тут намагаються досягнути самого найвищого, і це не пусті слова, що стосується військово-патріотичного виховання. Освітяни і учнівські колективи дуже добре знають Володимира Олексійовича, за яким стоїть великий колектив
волонтери, побратими, меценати. І, звичайно, що саме найкращим є увага. Ну, не міг я до слова запросити моїх друзів, побратимів, з якими вже 8 років ми їздимо по передових позиціях в зони АТО. Дякую. Усі сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився. Сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Наче два різні світи. Я не втомився. А ти?